Сьогоднішнього дня в рамках ініціативи Державної прикордонної служби України започатковано проведення першого міжнародного антикорупційного тижня на кордонах. Акція приурочена Міжнародному дню боротьби з корупцією, який щорічно відзначається 9 грудня. Боротьба з корупцією чи не найактуальніша тема сьогодні. Закарпатські прикордонники вперше проводять подібну акцію. Відгукнулися на проведення заходу і румунські колеги. Відбулася зустріч на пункті пропуску Солотвіна представників антикорупційних структур Республіки Румунія, на яких було здійснено обговорення шляхів подолання ганебного явища корупції. Румунські гості наголосили на важливості проведення таких заходів і запевнили, що й надалі братимуть у них участь. Румунія, Україна, Республіка Молдова. Акція, яку почали спільно з Румунією, Молдовою та Україною, матиме практичне втілення для розроблення антикорупційних дій. Консульство Румунії в Солотвіні з радістю відгукується на подібні акції і не проти розповсюджувати антикорупційну інформацію при оформленні українцями віз та дозволів на малий прикордонний рух. В ході заходу всім пересічникам роздавали флаєри з ознайомчою інформацією на трьох мовах, де вказано номер телефону, за яким звертатися в разі вимагання хабара з боку прикордонників. Буонасера, домо, астато мені остре, терпіє, що корупція гата. А як відреагували самі пересічники на подібну акцію і чи зіштовхувалися з хабарництвом при перетині кордону? Ну, тут я дійсно ніколи не зіштовхувалася з корупцією, ніхто мені нічого не пропонував, нікому я нічого не пропонувала. І так, як проходить ця акція проти корупції, звісно, це дуже здорово, тому що люди будуть знати, що таке робити не можна. Ніколи не просили, ніколи, коли я був. Державна прикордонна служба планує зробити такі заходи традиційними, адже результати внутрівідомчих подібних акцій вже є. Нещодавно прикордонник відмовився від хабара в розмірі $1000 США, які йому пропонували за незаконний перетин кордону.